Більярдисти, юнаки, дівчата та юніори розпочали триденні національні змагання у Хмельницькому за перепустки на чемпіонат Європи, який планується 29 вересня в Естонії, розповідає майстер спорту України з Кривого Рогу Федір Жданов. Звісно, хочу поїхати там, гарно зіграти, виступити за країну. Учасники грають у вільну піраміду, відому як американка. Грають до восьми куль, каже учасник з Хмельницького, кандидат майстер спорту Кирил Трачук. За його словами, цю гру аматори-професіонали люблять за активність і непередбачуваність. Агресивна гра, не можна помилятись, стабільність потрібна. Федір Жданов розповідає, у кого в такій грі є шанс на виграш. Хто менше нервується, той краще грає завжди, навіть якщо менше класу. Якщо ти не нервуєш, то завжди будеш добре грати. Та каже, з ким хотів би зіграти на цих змаганнях. З Кирилом Трачуком, з Морозом Іваном, там він теж з мого міста, ми з ним друзі. Хочу з ним зіграти. Іван Мороз з Кривого Рогу – кандидат майстер спорту. Про себе каже, займається більярдним спортом 8 років і вважає, що змагання дають більший досвід, ніж тренування. Кожні змагання дають досвід. З кожними змаганнями все сильніше і сильніше. Хмельниччина останні 2 роки нерідко приймає всеукраїнські змагання, каже начальниця обласного управління молоді, фізичної культури і спорту Наталія Томусяк. У нас велика кількість чемпіонатів приймається. Ну і так само і більярдний спорт, це вже не вперше, вже стало гарною традицією. До нас любить приїжджати Федерація більярду України. В нас є свої гарні традиції, в нас є теж класні спортсмени, які прославляють не тільки Хмельниччину, але і Україну на міжнародних змаганнях. Збірна Хмельницької області на цьому чемпіонаті України – це і юнаки, і дівчата, і юніори, розповідає голова відокремленого підрозділу Федерації більярдного спорту України в області Ігор Мартинюк. На загалом хмельницька збірна – це 5 чоловік, приймає участь в цьому чемпіонаті. Один з таких вже титулованих спортсменів Хмельницької області – це Кирило Трачук, кандидат майстер спорту України. Він дворазовий чемпіон України з більярдного спорту. Ну, розраховуємо теж на його медалі. Чемпіонат України триватиме 3 дні, після чого суддівська колегія і члени федерації сформують збірну України для участі в чемпіонаті Європи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.